Отже, бачимо, що у президента повноваження насправді дещо обмежені. І дуже багато залежить від того, чи може конкретний глава держави консолідувати владу та зробити систему керованою. Бо очікування людей та заяви самого Зеленського перед виборами були такими, що від нього тепер будуть вимагати конкретних змін навіть у тих сферах, на які президент прямо вплинути не може. От характерний приклад уже є. Це медична реформа. Зеленський вже заявив, мовляв, та реформа, яку впроваджує Уляна Супрун, його не влаштовує. На цю заяву Зеленського вже є суспільна реакція. 50 громадських організацій очікують від нього роз'яснення своєї позиції. Саме про це ми й говоритимемо з нашою наступною гостею Іриною Сисоєнко, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Пані Ірино, вітаю вас, дякую, що знайшли час до нас завітати. Пані Ірино, питаю вас як у автора, одного з авторів медичної реформи. Я пам'ятаю, як ви складно її пробивали через парламент. Як ви вважаєте, що далі буде з вашим, в принципі, дітищем? Наскільки серйозно може змінити її новий президент? По-перше, я хочу роз'яснити, що медична реформа – це новий прийнятим парламентом закон, який має побудувати механізм оплати за кошти державного бюджету медичних послуг, які надаються кожній людині в будь-якій лікарні. І саме це має реалізувати уряд поетапне впровадження нового закону до 2020 року. Тобто, по суті, це умовно державна медична страховка. І я хочу заспокоїти всіх, що незалежно від прізвища президента України, незалежно від прізвища очільника Міністерства охорони здоров'я, закон про медичну реформу має впроваджуватись, оскільки він був прийнятий ще в 2018 році, і так само бути виконаний, як і всі інші закони України. Тому в першу чергу потрібно, щоб заспокоїлись і пацієнти, які уклали декларації своїм лікарям. І так само, щоб були в спокої і самі медичні працівники. І в тому числі та кількість представників пацієнтських організацій, яка хвилюється з приводу цього закону. Він буде виконуватись далі урядом, незалежно від того, хто буде його очолювати. Але все ж таки, вибачте, я вас перебив, все ж таки, які висновки зараз можна зробити із заяв і самого пана Зеленського, і його радника з медичних питань Євгена Комаровського, доктора? Чи вірите ви, що нова влада буде більше уваги приділяти медицині, ніж це було до сьогодні? Знаєте, я хочу вірити так само, як і повірили сьогодні мільйони українців, що справді інтереси людей будуть в основі державної політики президента, а не інтереси політиків, які поруч з президентом. І якраз питання фінансування медицини, не як завжди, за остаточним принципом, а на медицину в першу чергу мають виділятись не менше, ніж 5% від ВВП. Саме так роблять ті держави, в яких захищається життя і здоров'я людей. Зрозуміло. Дивіться, надія все ж таки є. В будь-якому разі зміна влади – це водночас і вікно можливостей, яке відкривається. Які рішення, дайте поради, які рішення найближчим часом потрібні медичній сфері в Україні і які потрібно приймати негайно, які вже горять буквально? Перше, потрібно розуміти, в Україні щороку вмирає майже 500 000 громадян нашої держави. І для того, щоб це уявити, це як по кількості одне місто, наприклад, Миколаїв. Ви можете це собі уявити? І при цьому народжуваність в 2 рази менше. Тож, якщо президент не буде боротись за зменшення цієї тенденції, України може просто скоро не бути. Тому що Україна – це не територія, це люди, які тут проживають. Тому охорона материнства і дитинства має стати в пріоритеті державної політики. Потрібно займатися ранньою діагностикою та профілактикою онкології, особливо у жінок дітородного віку. Тому що сьогодні в Україні хворіють на рак шийки матки, на рак молочної залози жінки у віці 30-35 років. Дитяча онкологія – це просто жахливо. І в той же час подивіться, в якому стані жахливому знаходяться наші дитячі лікарні. Друге. Зменшити, реально зменшити вартість лікарських засобів. Люди не мають заходити в аптеку сьогодні, і вони не можуть працювати за принципом супермаркету. Потрібно збільшити кількість лікарських засобів, які будуть безоплатно видаватись людям, за які будуть відшкодовувати вартість якраз держава коштами державного бюджету. І саме головне, ми маємо відновити престижність медичної професії. Без медиків немає медицини. Підняти заробітні плати медичним працівникам для того, щоб припинити отой шалений виїзд висококваліфікованих лікарів, медичних сестер, які виїжджають за кордон.
І мені здається, що питання підняття зарплат для медиків розуміють вже всі, окрім уряду, який ніяк це не виконає. Тож, підняття заробітних плат створить умови для того, щоб кожна медична сестра, кожний фельдшер, лікар відчують свою цінність для цієї держави. І саме тоді вони залишаться в Україні і будуть дбати про пацієнта. Давайте дуже коротко ще по одному моменту. Одна із суперечок цієї передвиборчої кампанії стосувалася служби екстреної допомоги. Під час дебатів, здається, пан Зеленський заявив, що є реальні проблеми з виїздами швидкої, але тут у соцмережах дуже активно почали коментувати, казати, що цієї проблеми нема. Як насправді зараз це? По-перше, проблема екстреної медичної допомоги – це точно не медична реформа. Проблема екстреної медичної допомоги – це бездіяльність і безвідповідальність Міністерства охорони здоров'я, яке просто переклало на фінансування місцевим бюджетом питання, які стосуються невідкладної медичної допомоги. Але переклали і далі не перевірили, а справді, чи воно там фінансується. Тобто це, я вважаю, така байдужість по відношенню до людей, і це потрібно буде негайно змінювати, будувати єдину інформаційну систему викликів за номером 103, і екстрена медична допомога має приїжджати на виклики інсульти, інфаркт, ДТП, травми, а на виклики, коли температура висока в дитини, має приїжджати невідкладна медична допомога. Зрозуміло, як завжди, все чітко, доступно і по суті. Дякую вам за цю розмову. Ірина Сисоєнко, заступник голови парламентського комітету з питань охорони здоров'я Верховної Ради, відповідала на мої питання. Ми ж продовжуємо.